Віктор Васильович отримав сьогодні пам'ятну медаль захиснику України. Він поїхав у Чорнобиль добровільно в перші дні після вибуху. Провів там 36 днів. Каже, тоді ніхто не знав, як боротися із цією небезпекою. Собственно говоря, у нас для боротьби, от, знаєте, маска. У Дніпрі понад 6 тисяч постраждалих від Чорнобильської катастрофи. У місті діє спеціальна програма з підтримки цих людей. 1133 інваліда були поощрені матеріальною допомогою. За ці кілька днів 3 чоловіка вже пішло із життя. Дніпровцям, які приборкували атомний реактор, до дня ліквідатора виплатили з міського бюджету матеріальну допомогу – 2800 гривень. Тому от ті 400 гривень, ну, вони є, надбавки на ті 2400, які були в минулому році, отримали в цей день ліквідатора 14-го числа. Загалом цьогоріч постраждалі від Чорнобильської катастрофи отримали понад 3 мільйони гривень. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».